України. Олена Серебрякова 9 місяців чекає на повернення з полону сина Владислава. Востання жінка говорила з ним 24 квітня на Великдень. Тоді сказав, що йдуть важкі бої і з ним може не бути зв'язку. 25 квітня Влад на зв'язок не вийшов. 30 квітня Олена дізналась, що син потрапив до полону. Спочатку був як безвісти зниклий, потім ми на каналах знайшли, що він дійсно в полоні, відео підтвердження. Ну і потім узнали, що він в полоні. Довго не знали, де і як, потім аж постійно їх перевозили з місця на місце, була інформація. І коли вийшов в ноябрі мальчик 79-й, і, ну, полонений, то сказали, що бачив його старий оскал СІЗО номер 2, що він знаходиться там, жив, здоров, тримається. На творчому вечорі «Повертайся живим» 11 портретів захисників України. Написала їх дружина військовополоненого Юлія. На них хлопці, які ще досі в полоні, які повернулись з полону, хлопці зі статусом зниклих безвісті, тих, є ті, кого вже немає, на жаль, поряд з нами. Є і ті, хто досі продовжує захищати нас. Всі портрети писати було емоційно важко. Проте найважче дався портрет загиблого брата Юлії – Анатолія. Під час нашої останньої з ним зустрічі ми мріяли, як ми одного дня зберемося усією родиною за дружнім столом. Я подарувала йому прапор України, бо він казав, що хлопцям він дуже потрібен. Це було якраз перед відправкою на схід. А він сказав, що дуже хоче, щоб я його намалювала. Жартували, що так, звичайно, я тебе намалюю. Але я не могла навіть уявити, що я буду його малювати, коли його вже не буде разом з нами. Мета заходу – вкотре нагадати та прискорити визволення військових, а ще підтримати один одного. Вся та буденність, якою вони окутані, горе, втрата зв'язку з близькою людиною, всі ті негативні емоції, які переживають вони кожного дня, з цим дуже важко жити. І виникла ідея приготувати такий захід, підтримки, щоб всі могли отримати емоційну розрядку, щоб могли і від душі наплакатися, і емоційно відпочити. Захід організовано на базі Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Сьогодні артисти, миколаївські артисти, які заспівали пісні патріотичні, це ветерани АТО, які теж вийшли на цей майданчик. Це дійсно захід, спрямований на моральну підтримку сім'ям військовополонених і хлопців, які знаходяться безвісти зниклими. Віра, що хлопці обов'язково повернуться живими, надає певну моральну підтримку нашим сім'ям. Це другий захід, який організували жінки та матері військовослужбовців. Ніна Булах, Євген Мінаков. Новини на Суспільному. Миколаїв.